Що робити? Наче тінь приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ. А вона шепоче: Вітю, взяв би краще та поспав. Суперечок не терплю. Що поробиш, ліг та й сплю. Вранці протираю очі. Ех, зарядочку б зробить. Раптом чую, лінь шепоче: та навіщо це тобі? Як тут виберешся з ліжка? Що зробив я? Знову влігся. Ну а вчора навіть соромно згадати. Вересневі класні збори довелося прогуляти. Ні, я спершу йшов туди радісно й охоче. Раптом чую: не ходи, клята лінь шепоче. Як боротись, невідомо. Здався я, пішов додому. Став сумним я і товстим. Тільки справ, що сплю чи їм. Не життя, а горе. Навіть хлопців хтось гукне у футбол пограть мене. Лінь одразу ж поруч. І від ранку, та й до ночі, ще шепоче та шепоче та шепоче. Ех, коли б не вуха, хто б її послухав? А мені по барабану, у мене крок сіля-ля-ля, всім рекомендую, то лапа.